Вітаю вас, друзі, на матчі п'ятого туру між командами Крижані Вовки та Херсонський Дніпро. Останні свої поєдинки команди перемогли, і Херсонський Дніпро зараз утримує лідерство в турнірній таблиці Української хокейної ліги, маючи на цьому рахунку 12 очок. Крижані Вовки, кидок по воротам. На місці Микита Глотов. Буде вкидання у зоні господарів арени. Тож останній поєдинок. Крижані Вовки перемогли у важкому матчі з харківським Динамо на виїзді. Команда поступалася до третього періоду з рахунком 3-1, з рахунком 2-1, але потім підопічні Миколи Сидорова зробили камбек, вийшли вперед, закинули три шайби, закинули дві шайби, рахунок був. Ще вибачте, так, три шайби закинули підопічні Миколи Сидорова, і рахунок став 3-2 на користь Крижаних Вовків, але лідерство утримати вони не змогли. І Руслан Максименко на останніх секундах поєдинку зміг перевести гру на овертайм. В овертаймі також ніхто відмітитися закинутими шайбами не зміг. І вже в серії булітів зараз небезпечна атака. Перехоплюють шайбу захисники Херсонського Дніпра. І знову перехоплений 97-й номер. Не вдається йому війти в зону. Втрачає він шайбу. 14-й номер Іван Золотухін хотів, взяв на себе гру, але не зміг він зберегти шайбу і втратив її. Намагаються зараз підопічні Миколи Сидорова вийти в атаку, але свисток. Буде вкидання в нейтральній зоні. Тож в серії булітів підопічні Олександра Сауканда не змогли відмітитися закинутими шайбами і перемогу, першу перемогу в цьому сезоні отримала київська команда, тож перші очки в неї вже є. Останнє місце турнірної таблиці займає харківське Динамо, яке досі не виграло жодного матчу. Зараз в атаці знаходиться команда, київська команда. Шайба в штрафній зоні гостей, але все ж перехоплюють. Але все ж перехоплюють підопічні Дмитра Підгурського шайбу і готують свою атаку. Зміну зараз проводить Микола Сидоров. Порушення правил, зіштовхнулись зараз Сергій Микульчик, білоруський легіонер київської команди, зіштовхнувся з нападником херсонського клубу. І перше видалення в цьому матчі. Господарі поєдинку будуть грати у меншості. Перше видалення в цьому поєдинку. Минулому матчі підопічні Дмитра Підгурського зі 100% реалізацією використовували свою більшість з Донецьким Донбасом. Тобто у них було дві більшості. І саме в цих двох ситуаціях вони і змогли відлічитися. Тобто команда дуже добре працює, відробляють хлопці вкидання. Тобто не вкидання, а гру в більшості. І забиває першу шайбу Херсонське Дніпро на виїзді. 10-й номер це роблять. Олексій Янишевський закидає шайбу. Першу шайбу в цьому поєдинку. Минуло 3 хвилини і вже у нас рахунок 1-0. Потрібно зібратися Крижаним Вовкам, бо зараз вони грають з діючим лідером чемпіонату. Виграють вкидання в нейтральній зоні підопічні Дмитра Підгурського. Закидання в штрафну зону суперника. Накриває, фіксує шайбу на льоду Микита Глотов. І матч зупиняється, буде вкидання. Шайбу закинув Ілля Декарло, номер 29.
Кидання зараз у нас буде в зоні крижаних вовків. І здається, яка силова боротьба, Паша, кидок! Не вдається зробити кидок. Київська команда йде в контратаку. Закидання в штрафну зону суперника. Боротьба йде за шайбу, але все ж втрачають її. Хокеїсти. Крижаних вовків. Входить в зону 87 номер. Закидання вперед, за ворота. Зараз гарно в таким фінтом обводить свого суперника нападник херсонської команди, але все, шайбу вони втрачають. Не вдається швидко пройти нейтральну зону, і вже вся команда херсонська встигла повернутися в свою зону. І буде в нас видалення за підніжку. Перше видалення в стані херсонців. Зараз мають нагоду підопічні Миколи Сидорова використати цю нагоду в більшості. Контролюють вони шайбу. Зараз небезпечно. Не дається, вдається, ні, все ж дається кидок дев'ятому номеру. Руслану Забулонову. Кидок і закидають крижані вовки. І робить це 23-й номер київської команди Кирил Фроленко. Саме той хлопець, який в минулому матчі реалізував єдиний буліт в серії післяматчевих булітів проти харківського «Динамо». І рахунок матчі 1-1. Дві закинуті шайби менш ніж за 5 хвилин в нашій грі. Видно, що команда після першої перемоги в сезоні над харківським «Динамо» зібралася, повірила в себе. Тобто після такого камбеку і перемоги в серії булітів хлопці зарядилися і зараз готові битися і викладатися на льоду до кінця. Тим більш вони грають зараз вдома. Виграють вкидання підопічної Дмитра Підгурського. Боротьба в нейтральній зоні. Штовханина біля борту команди крижаних вовків. Готують зараз свою атаку. Видалення буде крижаних вовків, 97 номер Михайло Бугаєв. Як судді розцінили цей епізод, спеціально викинув шайбу зі своєї штрафної зони і отримав 2 хвилини. Тобто зараз мають можливість знову реалізувати більшість підопічні Дмитра Підгурського. І вкидання буде в штрафній зоні крижаних вовків. Виграють кидання херсонці. Так. Кидок. Потрапляє він шайбу в свого гравця 6-го номера Микиту Коваленка. Зіграв зараз на руку київській команді. Ледь не втрачає шайбу зараз 47-й номер команди Херсону Андрій Жвачкін. Контролює він шайбу. Накидання було на п'ятак, але не було кому замкнути цю передачу. Контролюють шайби херсонці. Нагадую, вони в більшості зараз знаходяться. Ще минута 20 секунд. Одна хвилина 20 секунд є херсонці, щоб реалізувати свою більшість. Дмитро Пугачов віддає шайбу. Під кидок 47-го номера Андрія Жвачкіна, але не вдається йому кинути шайбу. Олексій Овчинникову не вдається викинути шайбу своєї штрафної зони. Перехоплює її захисник херсонців. Ні, все ж викидають вони в зони. Пугачов зараз входить знову в зону крижаних вовків. Нова хвиля атаки. Перерує цей кидок голкіпер крижаних вовків Микита Глотов. Шайба покидає лід. І зараз буде вкидання в штрафній зоні. Знову ж таки виграють це вкидання підопічні Дмитра Підгурського. Розпасовують вони
готують свою атаку, свій кидок. Зараз не знаєш, що 22-й номер кидає, потрапляє в захисника київської команди. Зараз контратака, 2-1, йде атака. Небезпечний момент, не встигає 17-й номер. Не встигає 17-й номер Соломон Шапіро закнути цю передачу, але все ж контролює він шайбу. Ні. Втрачають контроль, і зараз Коляда їде вперед, готує він атаку, чекає своїх партнерів по команді. Декало віддає знову на Коляду. Коляда на Бондаренко. Кидок небезпечний, майже рикошетом не вийшло закинути цю шайбу, але голкіпер парирує цей кидок. Досі контролюють вони шайбу, і ось уже склади. Соломон Шапіро намагається, але було порушення правил, був удар ключкою по рукам Соломона Шапіро, і буде видалення в херсонській команді. Обмінюються колективи порушеннями, тобто 2 хвилини пограли крижані вовки в меншості, потім одразу Херсонське-Дніпро, потім знову крижані вовки, і от знову Херсонське-Дніпро. І обидві ж закинуті шайби в цьому поєдинку були зроблені в більшості. Тобто зараз Ні, не вдається київській команді все ж організувати. Небезпечний момент. Викидає 44-й номер херсонської команди Валентин Сірченко шайбу своєї зони. І буде у нас кидання. Проброс був. Кидання біля воріт Олега Петрова. Виграють шайбу підопічні. Кидок небезпечний, не блокують. Блокують захисники херсонської команди. Дуже надійний захист. Як кажуть аналітики, найкращий захист поки в сезоні у херсонської команди, у підопічник Дмитра Підгурського. Тобто одна пропущена шайба. Ні, помиляюсь, уже дві, так. Одну єдину шайбу Кременчук зміг закинути. Небезпечний момент парирує цей кидок Олег Петров. Знову буде вкидання в зоні херсонської команди. Ще 1 хвилина 23 секунди є у команди Миколи Сидорова, щоб реалізувати більшість. Виграють херсонці. Нема прокидання. Організовують зараз свою атаку. Ті знаходяться в своїй штрафній зоні. Кил Бугаєв йде вперед, потужний форвард. Помиляюсь, вибачте, будь ласка, захисник команди крижних вовків. Але все ж не втрачають шайбу. Досі знаходяться в атаку. 48 секунд у них залишається, щоб скористатися другою більшістю в цьому матчі. В першій своїй більшості вони змогли забити. Соломон Шапіро. Контролює він шайбу. Віддає передачу. І не приходить передачу 13-го номера Ігоря Боронило на п'ятак. Перехоплюють її, але шайба все ж залишається. Шапіро віддає шайбу. Він кидок небезпечно. Перерує шайбу Олег Петров. Знову Шапіро. Втрачає він шайбу. Дуже довго тримав він її у себе і відбирає її Сергій Афанасьєв. Але залишає шайбу в штрафній зоні суперника, щоб команда зробила зміну. Ланок. Тож половина зустрічі, половина першого періоду у нас уже минула, і счет 1-1. Не можна сказати, що хтось володіє ініціативою. Обидві команди грають дуже добре, обидві команди заряджені на бій. Жорсткий хокей грають обидва колектива.
Ледь не втрачає шайбу херсонська команда, але атаку їм не вдається виходити. І зараз, ні, невдала передача ось Монорика Миколи Дворика. І шайбу перехоплює херсонська команда, йде воно так, кидок на місці голкіпер київської команди. Досі в атаці знаходиться біля борту, йде боротьба у нас за шайбу, штовханина. Все ж виборюють шайбу, херсонські гравці, небезпечний момент біля воріт, але не вдається їм закинути, не вдається завдати кидок. Не дають цього зробити захисники крижаних вовків. Рекламна пауза. Фіксує шайбу. Рекламна пауза в нашому поєдинку. Готуються до вкидання в штрафній зоні крижаних вовків обидві команди. Був час поговорити з тренерами, проаналізувати свої дії в першій половині першого періоду. Вдається зробити Овчинникову цей кидок. Перехоплення, Соломон Шапіро віддає, він передачу, кидок! І не вдається закинути небезпечно в моменті київській команді. І контролює шайбу херсонське Дніпро. І зараз готує свою атаку. Закидання в штрафну зону. Перехоплює 23-й номер захисник команди «Крижані вовки» Кирил Фроленко. Знову роблять зміну київські гравці. Дуже багато змін у підопічних Миколи Сидорова. В високому темпі грають хокеїсти. Жорстка в нас гра. І не замикає цю передачу. Шапіро не використовує супер нагоду. Просто не вдалося йому її замкнути. Погано підставив свою ключку. І шайба пролетіла повз стійку. Зараз в атаці херсонське Дніпро. 13 номер, кидок. І на місці фіксує шайбу Микита Глотов. Дуже непогана нагода була в останньому гольовому, в останньому гострому моменті підопічних Миколи Сидорова. Не зміг замкнути передачу. Дуже гостру передачу на п'ятак херсонської команди Соломон Шапіро. І міг робити рахунок 2-1 на домашній арені в Києві. Серйозна боротьба у нас біля борту є. Все ж володіє шайбою херсонська команда. Серйозно захисники грають жорстко. І перехоп. Ні, неправильний вхід в зону. Боронило. Дуже швидко поторопився він. Кидання в нейтральній зоні. Виграють його херсонські гравці, входять вони в зону суперника. І зараз небезпечно, ріже кути кидання з п'ятака. Але знову Микита Глотов рятує свою команду і готується до своєї атаки київська команда. Але все ж ні. Не вдається їм перейти у наступ. І перехоплення буде, видалення в команді. Вилучення буде в київській команді за підніжку. Знову одна можливість буде продемонструвати свою майстерну гру в більшості херсонським гравцям. Дмитро Підгурський випускає шостого форварда, міняє він Олега Петрова. І зараз в більшості знаходиться команда Херсону, іде вона в свою атаку. Свисток. Рекламна пауза у нашому поєдинку. Що ж, друзі, 5-4 у нас зараз буде. Чергова більшість для херсонського Дніпра. Виграють херсонські гравці це вкидання. І зараз вони готують свою атаку. Перепасовуються вони в зоні суперника. Ледь не втрачають шайбу. Закидання на п'ятак, але захисники на місці, не дають вони пройти шайби. На крюк гравцю
херсонської команди. Не вдається виконати шайбу із зони Вовкам. Демонструють вони зараз свої зуби, не дають вийти вперед лідеру чемпіоната. І небезпечно, ніхто не замикає цю шайбу. Нікуди зараз йде ця гостра передача. І все ж Вовки відбиваються, роблять зараз вони свою зміну і готуються до нової хвилі атаки суперника. Шайбу Микита Коваленко. Ще 37 секунд залишається для того, щоб зробити перевагу цьому матчі Херсонському Дніпру. Але поки що їм це не вдається. Дуже грамотно розташовуються гравці Крижаних Вовків. І все ж вони відбиваються зараз в атаку. Йде Соломон Шапіро, але свисток. Олексій Черемнов зараз отримує 2 хвилини за порушення правил високопіднятою ключкою. І 5-3 зараз будуть триматися крижані Вовки. Дається їм виконати шайбу своєї зони, але ненадовго повертаються в атаку гравці Херсону. Ось третій номер крижаних Вовків не дає зробити кидок, і зараз мимо стійки пролітає шайба. Вдається влучити ворота. Зупиняється в нас зараз гра. Повертається один з гравців київської команди. Вже не так важко буде. 5-4. Потрібно підопічним Миколи Сидорова триматися, аби цей період не завершився на користь херсонської команди. Кидок. І закидає шайбу 22-й номер Кирил Білоусов. Другу шайбу для своєї команди в цьому матчі. І попереду Херсонське Дніпро 2-1. 4 хвилини в нас залишається до закінчення першого періоду. Ще є у київської команди наздогнати свого суперника, а херсонській команді війти ще більший відрив. Тому останні хвилини цього періоду будуть дуже спекотні. І в атаці київська команда, але втрачає шайбу. Жорстко грає 47-й номер Олексій Черемнов, але не зберігає він шайбу. Вибачте, друзі, шайбу закинув Микола Коляда з пасу Білоусова. Замкнув цей простріл на п'ятаку товариш по команді Білоусова Коляда і зробив рахунок матчу 2-1. Зараз в атаці знаходиться в останні хвилини підопічні Миколи Сидорова. Невдало приймає 44-й номер Дмитро Чекіда. Але все зберігає він шайбу. Невдала передача і шайба у зоні Херсонського Дніпра під контролем підопічних Дмитра Підгурського. Готують вони зараз свою атаку. Боротьба біля борту у нас, де намагаються київські гравці вийти вперед. Їм це вдається, але не проходить пас на Сергія Мікульчика. І знову Херсонське Дніпро в атаці. Ой, невдалий. Не вдається Привалихина Владислав виконати шайбу своєї зони. Небезпечно біля воріт.
Вільову ритмики Тиглотова. І все ж не використовує свій шанс. Хокеїсти з Херсону. Жорстко зустрічає Олексій Овчинников свого опонента. І не дає війти в зону своєї команди. Контролюють зараз. Фроленко віддає передачу. Руслан Заболонов віддає передачу на Сергія Мікульчика. Досі заволоділи коротку ініціативою протягом останньої хвилини підопічні Миколи Сидорова. Хвилю за хвилю вони будують свою атаку в зону суперника, але не вдається їм наздогнати поки що, закинути свою другу шайбу. Дуже добре захищаються підопічні Дмитра Підгурського в захисті. Мимо стійки пролітає шайба. Небезпечно втрачає шайбу захисник Крижаних Вовків, але страхує його свій голкіпер. Страховує він його. Не дає вийти один на один нападнику Херсону. І зараз на останній хвилині першого періоду херсонські гравці володіють шайбу у зоні суперника. Намагаються вони збільшити відрив, закинути безпечно на дворі. На останніх 12 секундах буде вкидає на штрафній зоні Крижаних Вовків. І вони шайбу. Небезпечний момент на останніх секундах. І не встигає 77-й номер Олексій Овчинников, капітан команди Крижаних Вовків, зробити кидок по воротам херсонської команди. І рахунок у нас в матчі 2-1. Розпочався у нас другий період цього інтригуючого дійсно поєдинку. Команди дуже добре грають. Тобто момент за моментом у кожної команди. Немає чітко домінуючого колективу. І другий період обіцяє бути дуже інтересним. На таті зараз херсонська команда. Перехоплення. Овчинников біжить за шайбою. Боротьба в нас біля борту херсонської команди. Не вдається кидок
нападнику херсонської дружини. Зараз кумедний момент, друзі, у нашому поєдинку. Шайба загубилася під хокейкою 23-го номера Крижаних Вовків Кирила Фроленко. Але все ж шайбу знайшли. Зараз у нас буде кидання в зоні київської команди. Торопився Соломон Шапіро, його замінили. І кидання виграє херсонська команда, і ніхто не замикає цю. Передачу, і знову команда знаходиться в атаці. Не вдається нікому зачепитися. Пугачов, кидок не вдається, і зараз... Ух, як хотів підправити шостий номер Коваленко. Микита Коваленко, команда Херсону, як хотів підправити зараз шайбу поміж своїх ніг. Але в нього це не вийшло. 31-й номер голкіпер команди Вовків Микита Глотов перервав цю шайбу. У нас вкидання знову в зоні Вовків. Третє вкидання за першу хвилину вже цього поєдинку в зоні київського клубу. Добре відпрацьовує Михайло Бугаєв, але шайбу викинуть свої зони, вдається кидок мимо стійки, пролітає шайба. Прокидання в нашій грі, і буде вкидання знову ж таки в зоні київської команди. Втрачає Боронило свою крагу і не вдається йому зачепитися за цю шайбу. Ледь не перехоплюють гравці. Не перехопили шайбу, але Вовки все ж заволоділи. Кидок по воротам Олега Петрова, він відбиває шайбу. До правого від себе борту володіє досі шайбу київська команда, готує свою атаку. Теж відбиваються херсонські гравці. Маценко викидає просто шайбу зону суперника. Команда йде на зміну, але залишається вона лише вдвох. І зараз небезпечний момент. 3-2. Не вдається кидок у 47-го номера Олексія Черемнова. Але все шайба залишається у Вовків. Кидок не вдає. Блокує цей кидок захисник херсонської команди. І відбиває. Знову ж таки відбиває Олег Петров. Кидок по своїм воротам. Залишає він рахунок в матчі 2-1. Вбиває млином зараз. Кидок. Пугачова. Микита Глотов. Боротьба за його ворітьми зараз. Біля борту. Серйозна штовханина. І все ж Фроленко виборюють. Шайбу і небезпечно, як він обрізається зараз в своїй зоні. Кидок блокує цей кидок. 92-й номер Владислав Привалихін. Забирають київські гравці шайбу, готуються вони до своєї атаки. Привалихін на Шабанова. Шабанов входить в зону. Віддає він на 8-го номера, на Миколу Дворника. Дворник втрачає цю шайбу. Зараз херсонці йдуть в атаку. Хочуть вони збільшити відрив. Але неправильний вхід в зону суперника. Буде вкидання в нейтральній зоні. Майже 5 хвилин відіграли зараз команди в другому періоді. Лише на декілька гострих атак
Херсонці попереду, але поєдинок дуже конкуруючий. Дійсно, київські гравці зібралися після перемоги над харківським «Динамо» і зараз зупиняє суддя, рефері наш поєдинок. Залишила шайба лід і буде знову вкидання. Надає Золотухін вийти восьмому номеру Макарицькому, один на один. Відтісняє його корпусом, але все ж небезпечний момент, 29 номер кидок і не закидає він цю шайбу. Такий момент у нього був, Ілля Декало не зміг реалізувати. Простір у нього був, ніхто не накривав цю шайбу, вибирає будь-який кут і закидає, але йому це не вдалося. Рахунок залишається 2-1, минуло 5 хвилин другого періоду. Зараз київська команда відкривається Овчинникові, небезпечний момент, не віддає шайбу. Не дає шайбу 74-й номер Микульчик на Овчинникова і не вдається кидок. Укрила Бондаренка. Шайба зберігається у херсонської команди. І зараз по футбольному йде передачу поверху так парашутиком. Але все ж київські гравці перехоплюють шайбу. Шабанов іде вперед, Шабанов кидає, але захисник не дає йому цього зробити, накриває він шайбу і нас гра зупиняється. Буде вкидання у зоні херсонської команди. Шапіро програє вкидання. Херсонці виносять. Херсонська команда виносить шайбу зі своєї зони. Зараз небезпечний момент, не проходить передача. 44-й номер її накриває. Дмитро Чекіда не дає проти цій острій передачі, але шайбу все ж зберігає херсонська команда. І зараз вона готує свою атаку. Серйозний опір демонструють гравці київської команди. Не дають вони організувати небезпечно. І який сейв робить Микита Глотов. Суперсейв робить голкіпер київської команди, зберігає відставання в одну шайбу для своєї команди. Не дає збільшити перевагу херсонській команді. Серйозно зустрічає 97-й номер Михаїл Бугайов свого опонента. Не дає вийти йому один на один з голкіпером, але все, шайба зберігається в зоні київської команди. І на п'ятак передача. Рекламна пауза. Рекламна пауза, друзі, в нашому поєдинку. Програє вкидання київська команда. Все ж вони виборюють шайбу. Зараз намагаються Дворнік вибіжатися, але не вдається йому силовий прийом. Меценко на ньому проводить і не дає... Вибачте. Мимо стійки пролітає зараз шайба. Не дається створити небезпечний момент в атаці київському клубу. Якщо проаналізувати так майже першу половину другого періоду, то можна з певністю сказати, що трошки захопила ініціативу херсонська дружина. Останні хвилини 3-4 постійно знаходиться вона в атаці і не дає зробити небезпечний момент, не дає вийти, організувати свою атаку київському клубу. І знову ж таки, херсонці в атаці. Праведний зараз входить в зону, але витискують його захисники Дніпра. І небезпечний момент, який не реалізовує 74-й номер Сергій Микульчик. Цей момент, яка ж помилка була зараз на п'ятаку херсонської команди. І не закидає він шайбу, не зрівнює він рахунок. Такий момент втрачає Сергій Микульчик, білоруський легіонер, який відмовився від київської команди переходити до польського чемпіонату. Захотів грати вже в столичній команді київських крижаних вовках.
зараз намагаються неправильний фільт в зону з боку херсонських форвардів. І буде на скидання в нейтральній зоні. Виграє Шапіро це вкидання, але херсонці одразу ж жорстко грають і відбирають шайбу. Закидання в зону суперника. В ритмі йде боротьба, але підніжка. 97-й номер Михаїл Бугайов. Як здалося, не спеціально робив, йшов на це порушення Бугайов, але судді відніше. І дві хвилини зараз буде херсонська команда перебувати в більшості. Випадково зачепив свого суперника при контактній боротьбі Михайло Бугайов і отримав за це дві хвилини. Покарний Владислав Привалихин. Вибачте, Михайло Бугайов, номер 97. Виграє. В більшості. І в зоні суперника, як замикав, ледь не закидає. Який момент втрачає шостий номер Микита Коваленко. І виносять шайбу із своєї зони гравці київської команди. Високо дуже заїхали гравці в зону суперника київської команди. І ледь не втратили свої позиції. Херсонці могли спокійно організувати атаку 2-2, але швидко повернулися київські гравці і знову вони виносять шайбу. Овчинніков робить це. І потрібно заново будувати нову хвилю атаки херсонській команді. Не вдається їм. Можна спокійно сказати, що першу частину другого періоду ініціативою володіє херсонський клуб, але не вдається їм збільшити свою перевагу. Коляда намагався зараз кинути, але це не вдалося. І зараз знову Коляді не вдається замкнути. На місці знаходиться в нас голкіпер київської команди Микита Глотов. Не дає він збільшити перевагу в цьому поєдинку в херсонській команді. Белоусов на замасі намагався позбавити захисника. Робить він кидок, але вище воріт пролітає шайба. Жорстко бореться команди, ніхто не хоче поступатися навіть сантиметром льоду в сьогоднішньому поєдинку. Дуже принципова зустріч у нас вимальовується. Лідер чемпіонату, дебютант цього сезону, який ще жодного поєдинку не програв, не хоче програвати і тут. Київська команда зараз 47-й номер виходить на 1-1, кидок і вище воріт кидає Олексій Черемнов. Він знову не використовує він свій шанс. Хибить, втрачає свою нагоду зараз київський форвард. Видалення зараз буде у нас в херсонській команді. Київські гравці мають шанс організувати свою більшість і зрівняти рахунок. Кирило Білоусов був покараний на 2 хвилини за затримку гравця Ключкою. Зараз неправильне вкидання було з боку херсонської команди і мають ще один шанс київські гравці вибороти шайбу. Так, вони це роблять. Фроленко з шайбою. Невдало він віддає на свого товариша по команді. Боротьба йде в нас біля борту і херсонська команда все ж відбивається. Нагадаю, найкращий захист в перших 4 турах третього сезону української хокейної ліги має херсонський клуб. Небезпечно зараз 74-й Сергій Микульчик. Асистент капітана. Шукає він можливість для передачі, але робить він кидок і рикошетом. Літає шайба за ворота. Знову Сергій Микульчик, Фроленко. Фроленко відмітився
єдиною закинутою шайбою в серії політів післяматчевих проти харківського «Динамо». Завдяки йому команда вибрала свої перші очки в цьому сезоні. І зараз вона теж не хоче на своїй домашній арені поступатися команді, який програла в першому стартовому поєдинку цього сезону. Тоді київська команда поступилася 0-4 на виїзді Дніпру. І зараз вони хочуть взяти реванш. Це видно за грою. Чекіда йде в атаку. Переводить він шайбу на правий фланг. 47-й номер шайбу. Черемнов володіє шайбу. І в боротьбі ледь не втрачає, але знову Черемнов шайбу. Кидок. Рикошет і шайба залишає лід. І буде вкидання в зоні херсонської команди. Тож хочуть київські гравці взяти реванш Херсонського Дніпра, лідера чемпіонату, який пропустив лише дві шайби за 5 поєдинків. Давайте скажемо так, друзі, за 4,5, так? П'ятий ще не закінчився. Отаті зараз у нас. Ось ж він розвертається, віддає шайбу, але невдало в свою зону. Ледь Черемнов її не перехоплює. Все ще Кіда знову володіє шайбою. Закидає він її вперед. Білоусов повертається в гру. В повному складі знаходяться зараз херсонські гравці. Не використали свою можливість. Небезпечний момент, який. І 47-й номер знову не використовує Олексій Черемнов. І зараз бійка майже ледве бійка розпочинається у нас на п'ятаку Олега Петрова. Дуже гаряче зараз на льоду, на арені, на київській арені «Шалет». І рекламна пауза на нашій арені. Повернемося через декілька хвилин. Біля воріт свого суперника. Тепер черга продемонструвати херсонському клубу свою атаку. Так, дійсно, виборюють вони шайбу. Небезпечний момент! І мало не закидає шайбу. 47-й номер Андрій Жвачкін. Але знову ж таки Глотов на місці. Відбивається шайбу і зараз небезпечний момент, але неправильний вхід в зону у 74-го номера Сергія Микульчика. Буде вкидання у нас в нейтральній зоні. Зміну робить Микола Сидоров. Освіжає він склад команди. Дуже хоче зрівняти рахунок цій зустрічі, не хоче втрачати очки на домашній арені. Жорстко зустрічає Роман Мацейко Соломона Шапіро. Відбирає шайбу. І зараз в атаці знаходиться команда з Херсону.
І за воріт проходить 98-й номер. Намагався зробити кидок, але захисники перехоплюють цю шайбу. Шкіда намагався, вибачте, Черемнов намагався вийти із зони, але йому це не вдалося. Не вдалося організувати атаку. Шкіда перехоплює шайбу. Намагаються побудувати. Свою атаку гравці київської команди. Боротьба йде за воротами Олега Петрова. І херсонська команда виборює шайбу. Йде в атаку. Серйозний гострий пас був Олександра Найдьонова, але йому не вдалося зачепити за шайбу, але зараз дуже небезпечний момент. Кидок, і Глотов знову паркує цей кидок. Суддя зупиняє гру і буде вкидання у зоні. За затримку суперника Крички малим штрафом покараний Соломон Шапіро, номер 17, команда Крижані Вовки. Дається Білоусову зробити кидок, блокує його захисник. Кидок, і який сейв робить Микита Глотов. Черговий суперсейв від голкіпера київського клубу. Хоча й пропустив сьогодні дві шайби Микита Глотов, але все ж надійно він дуже відробляє. Другий період у нього 100% показник відбитих шайб, а китків було немало. Сильних китків, що навіть Шолом втрачав під час гри у кіпер київського клубу, але... Небезпечний момент, який по стійку проходить. Шайба після китка Коляди. Воротам Глотов, знову кидок, який, і знову парирує. Знову парирує Глотов кидок, але на цей раз кидок Янишевського. Покидають шайби, порилися вони у захисті перші півтори хвилини, двохвилинної меншості. І зараз, яка передача, найбезпечніший номер кидає, закидає. Закидає шайбу Микита Коваленко, помиляється під час зміни київська команда. Цим користується херсонський клуб, лідер турнірної таблиці. І виходом 1-1. Микита Коваленко прострілює Микиту Глотова. Не дається йому відбити вже, напевно, вже 16-й кідок у цьому періоді по своїм воротам. Кидок небезпечний, Шапіро по стійку пролітає шайба, але все ж він виборює шайбу. Боротьба йде біля борту, не хочуть київські гравці поступатися цьому поєдинку. На характері вони борються, але поки що не дуже це вдається їм в атаці. І знову володіє шайбою херсонська команда. Шапіро зараз намагається відробляти в захисті, намагається заволодіти шайбою, щоб створити бодай якийсь небезпечний момент. Відробити свою помилку, коли він отримав видалення і залишив свою команду в меншості, чи не скористалася херсонська дружина. Зараз фіксує шайбу Микита Глотов, і буде в нас вкидання в зоні зубастих.
грає в кидання київський клуб. Але володіти шайбою їм. Володіти шайбою їм довго не вдалося. І зараз небезпечний кидок. Який? І від стійки воріт шайба залишає лід. Дуже сильний кидок має Юрій Шпак. Велетень, який має зріст 197 см і вагу понад 100 кг. Лише уявіть, який у нього кидок. Кульчику не вдається заволодіти шайбу, віддати пас Новчинникові, перехоплює кидок із нейтральної зони, за нейтральної зони сьомого номера Олександра Недьонова, але Готов фіксує цю шайбу і знову буде вкидання у зоні вовків. Видно, що трошки фізично підсіли гравці київського клубу в цьому періоді. Якщо порівняти з першим, то не дуже мало їм вдається зробити гострих моментів, хоча було два виходи один на один після помилок у захисті херсонського клубу, але гравці київської команди не те, щоб не скористалися, вони навіть поворотом не змогли влучити. То реалізація небезпечних моментів, як мінімум, цьому поєдинку не дуже у підопічних Миколи Сидорова. Але так само і Херсонська команда вибачала не один раз. Київський клуб і небезпечний момент. Підстраховує зараз свого голкіпера Забулонов. Намагався Овчинников, капітан команди Вовків, винести шайбу, але йому це не вдалося. Небезпечний момент, мало не замкнув передачу на п'ятак Кирило Бондаренко. Але крюк захисника київського клубу не дав йому це зробити. Шапіро намагається вибрати шайбу, йому це вдається. І Заворіт він виїжджає, і нема кому замкнути цей небезпечний момент. Шайба знущалася з гравців київського клубу. Дуже повільно вона проходила на очах гравців, але поруч нікого не було. І ніхто не скористався цим небезпечним моментом. Зараз трошки здають вже нерви Михайла Бугайова. Вирішив з'ясувати стосунки він з Іваном Золотухіним, але рефері на місці, розбороняє він гравців, і знову вкидання. Чикида намагався винести шайбу, йому це не вдалося, і небезпечно! Два китки тільки що було, і два китки блокують захисники. Закінчується другий період нашого поєдинку. Рахунок на табло 3-1 на користь Херсонського Дніпра. Вже за декілька хвилин розпочнеться третій період. Що ж, друзі, повертаємося ми до арени Шале. Третій період нас чекає в цьому напруженому поєдинку між Крижаними Вовками і Херсонським Дніпро. Готуються команди до вкидання і остання 20 хвилинка розпочинається, виграється вкидання київська команда. Намагався Фроленко віддати передачу, але вратар по команді не зміг обробити цей пас. Але все ж Вовки чіпляються цими іклами за шайбу в зоні суперника і намагалися вони створити небезпечний момент, але їм це не вдалося. Херсонська команда вдало відробляє у захисті. Знову ж таки, Фроленка неточна передача.
Капітан команди Вовків отримує 2 хвилини штрафу за отримує 2 хвилини Олексій Овчинников. За високо підняту ключку і розпочинає цей період. Київська команда з меншості. Знову ж таки. За затримку рука. Штрафом покараний. Так, зараз в атаці Херсонський Дніпро. Намазон ще силовий прийом, який проводить Михайло Бугайов. Завдяки йому поки намагалися вийти в атаку, але Черемнов був один. Шайбу втратив. Микита Коваленко зараз іде вперед. Заїжджає він за ворота Микити Глотова. Перекривають всі зони зараз захисники київського клубу. Шукають саме. І зараз від Сикитка Пугачова серйозне пошкодження отримує Черемнов. Між хокейними трусами і щитком влучає шайба над коліном. І дуже неприємний епізод. Залишає лід Олексій Черемнов. Сподіваємося, що з ним все добре. Вирують скидання херсонські гравці в крайній зоні. Коваленко входить в зону суперника. Перепасовується просто в чужій зоні гравців Херсону. Пугачов! Кидок який! Але не вдається йому закинути цю шайбу. І можна відмітити, як Сергій Микульчик лягав під шайбу. Тільки-но Олексій Черемнов отримав пошкодження. І одразу після нього Сергій Микульчик кидається під шайбу, не шкодуючи себе. Знову Пугачов. Віддає він передачу. І який небезпечний момент. І не користується своєю можливістю Сергій Афанасьєв. Центри уріт він кидає шайбу і Микита Глотов. Парирує цей кидок. Кидання буде у нас в зоні господарів арени. Білоусов шукає можливість для кидку. Бондаренко кидок і знову. Знову Микита Глотов. Дуже серйозний кидок він приймає на себе. Знову рятує свою команду. Білоусов. Бондаренко. Знову Білоусов. Ох. Черемнов як гарно тільки що перехоплював шайбу, але не вдалося йому зачепитися. Овчинников повертається на лід. Знову команди перебувають в рівних складах. 5 на 5 зараз. І як майже не проходить. Такий володіння ключку продемонстрував щойно нам Кирило Бондаренко, але не вдалося йому прийти останнього захисника. Кидок який! Знову Микита Глотов неймовірним сейвом. Не дає збільшити ще більше перевагу херсонським гравцям в цьому поєдинку. Стується до вкидання команди. Сейчук його програє, але виграє херсонська команда. Який кидок небезпечний, тільки що від Андрія Жвачкіна був. Але знову Микола Глотов, небезпечний момент який. Коваленко намагався закинути з п'ятака шайбу Глотову, але перекрив повністю голкіпер. Не дав цього зробити, але досі шайба знаходиться в зоні
в зоні крижаних вовків. Як зараз Афанасьєв перекидає свого суперника, так по футболі, як в футболі финт він продемонстрував нам, але все, шайба покидає, залишає вона зону крижаних вовків, але її одразу підбирає 26-й номер Дмитро Пугачов і завдає китка, але мимо стійки, і зараз Золотухін має можливість, як він проходить свого... Як він проходив Фроленка і намагався в ближній кут закинути Миколи Глотову, але знову ж таки перекрив повністю зону китку для Золотухіна і буде на скидання. Поспішає дуже Овчинников, міняє його суддя. Микита Шабанов буде приймати участь у киданні, і він виграє. Не підвів він свою команду, виграє він це в кидання. Зараз забезпечний момент, 74-й номер. Іде в атаку Сергій Микульчик. Виїжджає за ворота, і який гострий пас був на п'ятак, але не вдалося. Не вдалося Микиті Шабанову замкнути цю передачу, і зараз у відповідь небезпечна атака, яка і закидає. Закидає шайбу сьомий номер Олександр Найдьонов. Четверта шайба для Херсонського Дніпра в цьому поєдинку. І рахунок у нас в матчі 4-1 на користь Херсону. Але я впевнений, що Микола Сидоров знає, як підбадьорити своїх гравців, не дивлячись на те, що вони поступаються у три шайби. Подібна ситуація, звісно, не з таким великим відривом, але була в минулому поєдинку. І київські гравці змогли зробити такий міні-камбек і перемогти в серії булітів. Тому я гадаю, що інтрига ще не покинула цей матч. Зараз шайбою знаходиться, знову ж таки, київська команда. Намагається вона вийти в атаку. Серйозна боротьба, яка в нас біля борту. Черемнов просто кістками лягає, щоб вибороти шайбу, але йому це не вдалося. Зате вдається 13-му номеру Ігорю Боронилу. Віддає він не точну передачу, перехоплюють її гравці Херсону. І Бондаренко йде в атаку. Віддає він пас на 29-й номер Ілю Декало, але Декало втрачає цю шайбу. Проте, знову ж таки, помиляються київські гравці і Поляда. Гостра тільки що передача була на п'ятак від Афанасьєва, але товариші по команді не змогли замкнути цю передачу і зробити відрив рахунку ще більшим. Золотухін. Буває зараз Андрій Жвачкін. Владислава Приволихіна. Буде на скидання в штрафній зоні київського клубу. 14 хвилин ще залишається для того, щоб підопічним Миколи Сидорова зробити бодай щось, щоб зменшити перевагу херсонської команди. Але все одно, не дивлячись на те, що з великим рахунком вже поступаються вовки, не вдається їм будувати свою атаку. Дуже серйозно заволоділи ініціативою херсонські гравці. Не дивлячись на те, що середній зріст гравців обох команд 180 см і середня вага 78 кілограмів, тобто антропологічні дані команд однакові, все ж херсонський клуб майже постійно виходить переможцем із силової боротьби і не вистачає саме цього київській команді
зараз отримує шайбу в обличчя. Данило Олексійчук. Не може він поки що підводиться. Вибачте, він підводиться, але дуже важко йому. Але це хокей. Всі це розуміють. Болівальники аплодують гравцеві за його відчайдушність. Буде у нас вкидання в зоні вовків. Чинников Коляда зараз на вкиданні. Незадоволений зараз Микола Сидоров епізодом, який суддя розцінив, як... Тобто він призначив вкидання в зоні вовків. Напевно, Микола Сидоров планував, що в нейтральній зоні буде вкидання, тому що... Фіксує рефері поєдинку неправильний вхід в зону. Незадоволені, звичайно ж, київські вболівальники. Це не дивно, бо їх команда поступається 1-4. Дуже емоційно зараз Фроленко обговорював це рефері поєдинку цей момент. Зараз Сергій Микульчик намагається розібратися в ситуації. А поки що в нас рекламна пауза. Повертаються команди до гри. Буде вкидання нас в нейтральній зоні. Заспокоїлися трошки гравці вовків. Не сподобалося їм дуже сильно рішення арбітра зустрічі. Але потрібно продовжувати. Потрібно боротися. Потрібно не сперечатися, а закидати. І небезпечний момент, який і захисник Фроленко перехоплює цю передачу. І зараз є можливість вийти в атаку 3 в 3. Золотухін шайбою. Іде він на п'ятак і... Який сейв зараз робить Олег Петров. Злетів він прямо у своїх воротах. Під поперечину летіла шайба, але він зміг її парирувати. Супер сейв від голкіпера херсонської команди. Вкидання у нас буде в зоні гостей. Чекліда підкоплює шайбу. Віде він передачу. Ігоре Боронило. Боронило демонструє свою техніку катання. Не втрачає він шайбу. Шапіро зараз у нас був шайбу, але помиляється Соломон. Не точно віддає передачу по борту. Перехоплюють гравці Херсона. І зараз вони йдуть в атаку. Підкоплює зараз шайбу Найдьонов. Не вдається збільшити перевагу в цьому поєдинку. Небезпечно зараз Шапіро грає перед воротами свого голкіпера. Небезпечний момент! По стійку пролітає шайба. Виносять гравці київського клубу шайбу із своєї зони. Команди роблять зміну. Ланок. Зараз з новими силами. Херсонські гравці підуть в атаку. Коваленко йде з шайбою. Приїжджає він за воротами. Кусевич повертає шайбу. Гостра передача зараз була на п'ятак, але не було кому запхнути цю передачу. Боротьба в нас іде біля борту за воротами Микити Глотова. Вкидання у нас було. Буде вкидання у зоні господарів цього поєдинку.
Пінников Коляда. Коляда грає в кидання. Шукають момент для створення небезпечного моменту біля воріт Микити Глотова. Херсонські гравці зберігають вони шайбу. І... не дав Шабанов зробити кидок і зволодіває. Він шайбою небезпечно, як скидав під удар він зараз. Микиті Шабанову. Знову київська команда в атаці. Кидок який! І парирує. Цей гострий момент. Зараз штовханина у нас розпочинається на п'ятаку херсонської команди між суперниками. Але рефері на місці. Розбороняє він гравців. Руслан Заболонов довго не міг заспокоїтися, але... якщо не хочеться робити 2 хвилини, то потрібно тримати себе в руках. Десять хвилин залишається зіграти командам. Перехоплюють київські хокеїсти шайбу, але зберегти вони її не змогли. Одразу втрачають після того, як їх заволоділи. І зараз в атаці знову херсонська команда. Олександр Найдьонов все ж втрачає шайбу. Але свисток дає рефері поєдинку. За підніжку 12-й номер Ігор Дворник отримує 2 хвилини. І херсонська команда має нагоду збільшити свою перевагу у більшості. За підніжку малим штрафом покрований Ігор Дворник, номер 12-й, команда Жеріковки. Чов, кидок! По зворота пролітає шайба. Знову ж таки підкоплюють її гравці херсонського клубу. Вривається з крюку шайбу Золотухіна і ледве не втрачає її, але все ж Коваленко підкоплює, залишає шайбу для своєї команди. Кидок від Пугачова. Голкіпер парирує цей кидок. Не дає він збільшити перевагу. Боротьба у нас іде за воротами Микити Клотова. Але силову боротьбу вкотре програють київські хокеїсти. Знову ж таки нагадую, не дивлячись на рівні середні антропометричні дані у команд. Коваленко. Шукає він можливість для пасу на п'ятак, але не вдається замкнути цю передачу 17-му номеру Юрію Шпаку. Пас на 2 часи на Пугачова, але повз ворота проходить шайба. Золотухін. Золотухіна Коваленко. Коваленко на п'ятак, але Фанасьєв не користується цією можливістю. Але шайба зберігається за гравцями Херсону. Кидок небезпечний. Андрій Жвачкін задавав цього кидку. Задавав цей кидок, але Глотов знову ж таки накриває кут і не дає збільшити перевагу цьому поєдинку. Нагадаю, 4-1 рахунок в нашому матчі. Попереду Херсонський Дніпро. Недалеко ця команда перебуває, щоб в п'ятому поспіль турі вибороти перемогу. Першими вони зараз ідуть в турнірній таблиці, 12 очок на їх рахунку. Кидок небезпечний, рикошет, повз ворота пролітає шайба. Овчинников підкоплює шайбу, закидає він її наперед, але попереду у Вовків нікого немає. Нарешті є можливість зробити зміну, повертається п'ятий гравець на лід київського клубу.
Кирило Бондаренко зараз проводить силовий прийом над Русланом Забулоновим, але ані, вибачте, все ж залишає за собою шайбу херсонська команда. Небезпечний зараз який момент, ледве помилку серйозну не зробив захисник Волків, а який кидок, і Овчинников включає у голкіпера, вже вкотре рятує свою команду Олег Петров. Лише дві шайби пропустив херсонський голкіпер в цьому сезоні за перші 5 поєдинків. По борту викидають шайби херсонські гравці. Зону суперника підхоплює її гравець Вовків. Привалихін Владислав. Так, впали в нас трошки швидкості вже в цьому матчі. Буде вилучення у херсонської команди через атаку на гравця, який не володів шайбою. Має можливість, щоб скоротити відставання в дві шайби. В одну шайбу, вибачте, гравців Вовків. Зараз 5-4 вони будуть грати в кидання в зоні Херсону. Короленко. Кульчик втрачає шайбу і в атаці зараз перебував Кирило Бондаренко, але можливо не хватило йому трошки майстерності, щоб в одному пройти трьох захисників. Тому знову в атаці Вовки. Сергій Микульчик зараз володіє шайбою. Шукає він можливість для гострого пасу. Але в ближній кут. Як в дев'ятку зараз. Неочікувано він кидав цю шайбу. Але голкіпер Олег Петров котре парирує кидок і рятує свою команду. Дуже небезпечний момент був. Сергій Микульчик навіть не дивився в бік воріт. І неочікувано він хотів зробити цей кидок, йому це вдалося, але дуже сфокусований на матчі і на шайбі голкіпер дніпровської команди. Тому голкіпер херсонського Дніпра, вибачте, зосереджений, він дуже бачить все на 360 градусів. Боронило на швидкості, не дає йому Афанасів зробити цей кидок. Шайба проходить повз стійку і вдало захищаються гравці Дніпра. І вносять шайбу в зону суперника. 40 секунд залишається у гравців київського клубу, аби користатися цією більшістю. Черемнов зараз з шайбою. Чекіда. Черемнов. Овчинников. Фроленко кидок і повзі стійкою. Не вдається Черемнову замкнути цю передачу на п'ятак. І рахунок залишається 4-1. Боротьба йде в нас в нейтральній зоні. Намагаються команди заволодіти шайбою, аби першими організувати цю атаку. Повертається в гру Мацейко. Команди знову грають в повних складах 5 на 5. Коляда не встигає він залучити шайбу, але йому допомагає Мацейко. Мацейко проходить захисників через ворота. І який кидок. Тільки що був, але Микита Глотов знову рятує свою команду. Капітан команди Олексій Овчинников просто закидає шайбу вперед. Надіюсь, що хтось зможе за неї зачепитися, але зачепилися за неї гравці херсонського Дніпра. І зараз вони знаходяться в атаці і хочуть закинути
як мінімум ще одну шайбу за останні 4 хвилини цього поєдинку. Белоусов, Коляда, Бондаренко. Белоусов, Бондаренко, іде на Фроленко і... Вибачте, не на Фроленко, а на Микиту Макарицького була ця гостра передача, але не зміг він нею скористатися. І зараз в атаці помиляються гравці Вовків і ледве дуже гостру контратаку заробляють вони в свої ворота від форвардів Дніпра. Ходять вони шайбу, Пугачов. Пугачов за ворота, ні! Виходить він на п'ятак, але не вдалося йому зробити кидок. Залишає шайба штрафну зону київських Вовків. Ось Пугачов дивиться, шукає він продовження цієї атаки. Покидання було в нашому матчі, суддя зупиняє гру і буде кидання в зоні Херсонського Дніпра. Дві хвилини 40 секунд залишається зіграти командам в нашому поєдинку. Херсонський Дніпро дуже близько перебуває до того, щоб вибороти свою п'яту поспіль перемогу. Нагадаю, команда дебютант. Можна сказати, сенсаційний результат зараз у команди з Херсону. Золотухін. Не дається Золотухіну зробити кидок, фіксує шайбу. Голкіпер київського клубу Микита Глотов. Буде кидання у нас в зоні господарів цієї арени. Майже бійка не сталося у нас між Фроленко і Золотухіним, але Золотухін вже хотів скидати краги, але арбітри зустрічі встигають розборонити хокеїстів. Можливо, цієї бійки і не вистачало гравцям. Не вистачає в якомусь плані гравцям київської команди, аби завестися, аби підбадьоритися. Тобто це хокей, в хокеї все можливо, навіть не дивлячись на те, що дві хвилини потрібно догравати до кінця. І ця бійка могла, все ж Фроленко, він кремезний велетень, 197 сантиметрів, захисник команди Вовків. І я гадаю, що спарингу Золотухіним це було б дуже інтересне протистояння, і глядачі б теж з задоволенням подивилися б на це. А тим часом у нас кидання в зоні господарів арени Шалет. Знову ж таки, на вкиданні Овчинников, він його програє. Ледь не стався небезпечний момент, точніше, не момент стався, але Микита Глотов підстраховує свою команду, фіксує він шайбу на льоду і ніколи не залишається командам зіграти. Знову ж таки виграє вкидання херсонська команда, кидок в ближній кут. Знову добивання і немає закинутої шайби. Небезпечний момент зараз був, отримав по голові голкіпер київського клубу. Зараз розпочнеться бійка у нас. Так, дійсно, вже не вистачає трошки нервів командам. Але суддів трьох ледь змогли розборонити, але не вщухають пристрасті на льоду. І капітан команди київських Вовків Овчинников намагається зачепити він Тимченка. Але це не вдається. За обличчя тримається тим часом у нас Микита Глотов. Не дивлячись на те, що він пропустив, що команда пропустила 4 шайби, він дуже надійно відігравав цьому поєдинку. І знову, ледь не зачіплюється у нас гравці. Фроленко. Селегорцем. Майже не зчепилися. І незадоволений зараз Артем Селогорцев тим, що його вилучають на 2 хвилини з гри.
наскільки я зрозумів. Серед те, що пристрасті не втикали, і він чіплявся до гравців київської команди. Але судді в Арсеналі завжди мають. Так, на дві хвилини зараз у нас покараний форвард херсонської команди Артем Целогорцев. Поки що пауза в нашій грі. Дізнаються гравці, польові гравці господарів поєдинку у свого голкіпера, що з ним відбувається, як його самопочуття. Серйозно він отримав. І вилучення також отримує Кирил Фроленко за розмови з голкіпером. І зараз у рівних складах будуть перебувати команди останні півтори хвилини цієї зустрічі. 4-4. Дуже довго у нас паузи. Не можуть команди розібратися, що взагалі коїться. Хочу дізнатися вони у суддів. Дуже суперечливий момент зараз у нас матчі довго не могли розпочати гру, але арбітри вилучили всіх, хто порушував дисципліну на арені, і зараз команди грають 4-4. В атаці перебувають вовки, залишається у них хвилина 20, щоб закинути шайбу. Небезпечний момент. І в останній момент 44-й номер Валентин Сирченко не дає зробити кидок форварду вовків Сергію Микульчику. Знову Микульчик, знову кидок. І як же знову рятує свою команду Олег Петров. Свою пасткою він ловить цю шайбу, зупиняє гру. І буде в нас вкидання в зоні гостей. Давайте зараз побудувати в чотирьох атаку. Залишає голкіпер ворота київських вовків. П'ятьох хотіли зараз провести атаку, але арбітр зустрічі зупиняє. Робить паузу цьому поєдинку і вилучає. І вилучає він Дениса Матусевича. Аж одразу три гравці херсонського Дніпра зараз знаходяться на лавці вилучених. За небезпечну гру вилучений високо піднятою ключкою. Матусевич отримує дві хвилини і зараз втрьох команда Херсону перебуває на льоду. Виборюють шайбу. В цьому вкиданні який момент? Яке добивання, небезпечна гра на п'ятаку. Залишає шайбу за собою київські гравці. Двадцять останніх секунд цьому поєдинку. Можливо, останню атаку проводить капітан київських вовків Олексій Овчинко. Кидок повстійку, пролітає шайба. Ігор Боронило віддає пас на Овчинникова. Не порозумілися зараз гравці на льоду київських вовків. І п'яту перемогу поспіль здобувають гравці херсонського Дніпра.
Першими вони перебувають зараз у турнірній таблиці. За ними йде чинний чемпіон Донецький Донбас. Вовки поступаються після вдалого виступу у Харкові на своїй домашній арені в Херсонському Дніпру. 4-1. Гру для вас коментував Євгеній Шульмейстер. Любіть та дивіться хокей разом з «Ікспорт».